Тернополянин Андрій Вацик каже, що у перший день в нього за квиток зняло двічі більше коштів. Я вперше розрахувався з своєю такою електронною карточкою. В тролейбусі її побачив зразу, що з мене зняло не 3 гривні, а 6. Безпосередньо звернувся одразу до кондуктора, щоб вирішити проблему. Вона пояснила, що готівку вона не віддасть, але запропонувала звернутися в тролейбусне депо, що, мовляв, там якщо з'ясують, що по моїй карці зняло дійсно не 3 гривні, а 6, і відповідно, що я не брав 2 талончиків, то мені повернуть 3 гривні. Ну, я їй пояснив, що, по-перше, я не маю стільки часу, щоб ще відвідувати тролейбусне депо. І якщо врахувати, що заради 3 гривень мені треба поїхати в депо і вернутися, це я ще втрачу ще 6 гривень. Заяви я не планую писати, але водночас я вважаю, що місто би, влада міська би мала якимось чином вирішити цю проблему, оскільки навіть з цією кондукторкою ми переговорили, то вона сказала, що я був не перший, в кого в цей день валідатор зняв більше коштів. Близько 60 тисяч людей подали документи на виготовлення соціальної картки тернополянина, проте отримали її ще не всі. Тернополяни діляться враженнями від використання електронного гаманця. Користуюся, виникали, тому що водії не знають своїх обов'язків. Хто не знає, де купляти, немає можливості перевірити взагалі, скільки там на рахунку. Я трошки не в захваті від того всього. По-перше, на другий день мого користування цією карточкою в мене зразу роз'їли гроші. Я написав заяву, але поки що тиждень ніхто ще не відгукнувся. На роботу валідаторів нарікають і водії. Зазначають, що не встигають слідкувати за дорогою і проводити розрахунок. Крім того, з рахунку знімає більше коштів, ніж треба. Кажуть, що гарно працюють валідатори. За 4 дні моєї роботи з валідатором, валідатор видавав, знімав по 8 гривень. Це тільки 4 випадки, яких я зафіксував. Людям дали карточки, а не навчили людей користуватися. Котра людина не знає, що притулив раз, дало білет. Карточку забирає, відривай білет. Котра не знає, ту лише ще раз, бо тримає карточку в руці, ту лише раз доволіт. Він ще раз вибиває і вже 2 білети. Каже, шофер, віддайте мені гроші. На, а я чому маю віддавати? Директор «Тернопільелектротрансу» Андрій Масюк заявив, що ситуації, коли зникають гроші з рахунку, є неможливими. Проте, якщо схоже трапляється, потрібно писати офіційну заяву. Які валідатори? Ті, які у кондуктора чи стаціонарні? Тому що на стаціонарному пасажир обслуговує себе сам. І може таке бути, що коли проходить операція розрахунку транзакції, пасажир ще раз прикладає картку, і тайм-аут не витриманий, тоді може зняти і 2 рази. Однак, я думаю, що це процес іде навчання, неуважності, і ці моменти є поодинокі. Якщо є такі моменти, треба негайно звернутися в «Тернопільелектротранс». Однозначно, що ця транзакція є зареєстрованою. Ми на це діло все дуже адекватно і швидко реагуємо. Якщо кошти були витрачені не з провини пасажирів, то їх повертатимуть, каже директор товариства з обмеженою відповідальністю «Системний зв'язок» Віталій Васильків. Відповідно, якщо є більше дотиків, воно знімає більше коштів. Зрозуміло, зараз водії приватних перевізників тільки, по суті, взяли в руки обладнання, вони досить мало тренувалися до того, в цей тестовий період, який тривав 2-3 місяці, і фактично вони зараз вчаться. І вони от пробують, не розуміють, як воно працює, трохи не слухали, коли були збори, навчання і так далі. І відповідно стаються такі випадки. Звичайно, звертаються люди з такими помилковими зняттями. Ми їм компенсуємо, поповнюємо картку. Богдан Буденчук, Василь Панчук, Вісті ТТБ.